Привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як пройти «Привіт, сусід» Альфа-2. Натискаємо клавішу «Е» та виходимо з машини. На папері написано, що нам потрібно зробити – зайти всередину та занести речі. Спочатку підходимо до дверей. Тут все зачинено. Піднімай камінь. Кидаємо камінь так, щоб попасти ворону. Піднімаємо ключ та відкриваємо замок. Беремо лом та йдемо знову до дверей. Витягуємо усі цвяхи. Ось тепер можна зайти всередину. Вийди на вулицю, візьми будь-яку коробку та занеси всередину. До речі, в цій заставці показується, що нам потрібно зробити, щоб перемогти. Знайти електронний ключ. Цей прохід він зачинив, але не хвилюйтеся, я покажу інший шлях. В молоко додати снодійного. А ось і вихід, який відкривається електронним ключем. Біжимо вперед до ганку. Ховаємось одразу до шафи. Коли він піде, прибираємо дошку та виходимо на вулицю. Тепер біжимо на безпечну відстань. Чудово, він не вибіг на вулицю, можемо бігти назад. Заходимо в будинок та біжимо на кухню, до холодильника. В холодильнику забираємо рожковий ключ. Тепер йдемо до ванної кімнати. Беремо снодійне. Та додаємо його в молоко. Відкручуємо гайку та залазимо на дах. На антені зверху лежить лом. Його потрібно забрати.
Нарешті в мене вийшло. Спускаємося в цю кімнату. Та забирай електронний ключ. Ну що ж, я впевнений, сусід вже попив молока та десь спить, і можемо сміло бігти до дверей. Відкриваємо двері, дістаємо всі цвяхи та заходимо всередину. Нам залишилося спуститися до самого низу та знайти таємні двері. А ось і вони. Ну що ж, друзі, кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал, та напишіть який-то позитивний коментар.